За новими правилами, на випускників України очікують нові особливості складання зовнішнього незалежного оцінювання. Предмети, здані у формі ЗНО, будуть зараховані випускникам як державна підсумкова атестація. Її складатимуть з трьох предметів – українська мова та література, далі на вибір – історія України або математика. Третій предмет випускники обиратимуть на власний розсуд. Обов'язкове складання ЗНО з англійської відтерміновано до наступного навчального року. Крім цього, на базі кожної школи діятимуть пункти підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Реєстрація для участі в тестуванні розпочнеться 6 лютого, останній день – 17 березня. Змінилися терміни. Якщо в тому році ДПА в формі ЗНО проходила на початку травня і були проблеми з вичіткою навчального матеріалу, то в цьому році здвигаються терміни проведення ЗНО. І я так думаю, що наші учні повністю опанують той навчальний матеріал, який їм потрібно опанувати.